За час своєї діяльності центр прийняв близько 10 тисяч дітей. І завданням дорослих є надання дітям комплексної соціальної, психологічної, педагогічної та інших видів допомоги та соціальних послуг. Проживаючи в центрі, діти навчаються в загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах Харкова, відвідують спортивні та творчі гуртки. До приїзду дружини президента діти підготували концерт, після якого Марина Порошенко зазначила: «Я побачила любов в очах цих дітей, любов до своїх рідних, до своїх друзів, до вчителів, які опікуються їми, і до України, любити яку навчають їх в цьому закладі. І ми теж долучилися своєю часткою любові до цього закладу. Ми подарували їм подарунок, щоб їх серця зігрівалися цією любов'ю і теплом на майбутнє». Організація «Дозвілля» займає у виховному процесі одне з пріоритетних місць. Розповідаючи про діяльність центру, наголошували керівники служб у справах дітей. «Діти, як і ті, які перебували в притулку, як і ці дітки, вони потребують любові, потребують нашої доброти, теплоти. Налаштовані ми на повернення наших дітей до родини або до влаштування дітей до сімейних форм виховання. До цих закладів потрапляють діти із сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, там, де батьки не виконують свої обов'язки. І потрібно таку дитину практично інколи навчити заново жити. На сьогоднішній день 92% дітей-сиріт і позбавлених виховуються в сімейних формах. Під опікою, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. На згадку про відвідання центру діти подарували Марині Порошенко подарунки, зроблені власноруч на гуртку з декоративно-прикладного мистецтва. Дружина президента передала в центру потужний бойлер для нагрівання води та солодощі для вихованців.